Доброго здоров'я. Заскочив, друзі, після обіду. Зараз десь уже по п'ятій до пастки для бджіл, де вчора виставив, де появилась зразу розвідка. Що зараз біля неї? Повні серйозно працюють уже бджоли-охоронці. Зараз я підлізу, покажу вам. Ось так. Так. Другий день після викладеної пастки. Не знаю, можливо, десь бджоли є в дуплі або що, і там розвиток, напевно, йде пошвидше, того, що мало місця, і того, напевне, така ситуація. І вони зразу шукають собі нове житло, і, напевне, звідти випустять рій, я так думаю. Не знаю, чи появився тут рій, він вже є, чи це реально бджоли-охоронці, які просто ще охороняють. Не бачу, скільки їх там є.